my friend, I'm here again. So, I'm so happy to see you again, and today the topic of our lesson is витівки та жарти над близькими. Сьогодні ми з тобою пишемо коротенький твір. Я сподіваюся, що у нас все з тобою вийде. Підійшли ми вже до розділу нашого підручника Unit 1, розділ H, Writing, A Description of an Event. Звичайно, during our lesson, протягом уроку, ми будемо готуватися до написання нашого листа. Почнемо ми з фото нашого, так, exercise 1. Describe the photo, опиши фото. What is the boy planning to do? Як ти гадаєш, що хлопчик планує зробити? Use the words below to help you. Використовуй дієслова, аби допомогти собі розповісти про це. Okay, let's have a look at our verbs. Bathroom, ванна кімната, fake spider, несправжній павук. Play a prank, розводити когось, так, сміятися над кимось. Put, класти, scare, наляканий. I think that the boy is going to play a prank. He's going to put a fake spider in the bathroom and he wants everyone will be scared because of it. It's my opinion. So, let's have a look at exercise 2. Read the descriptions of two events and check your ideas for exercise 1. Прочитай опис двох подій та перевір свої ідеї з приводу вправо один, чи був ти правий. What do you think of each prank? Що ти гадаєш, що ти вважаєш? Express your opinion. Вирази, будь ласка, свою думку з приводу кожного з цих пранків. Так? Use the adjectives below or your own ideas. Adjectives below – childish, по-дитячому, clever, розумний, cruel, жорстокий, funny, смішний, predictable, передбачуваний. Tell us about pranks you played on friends and or family members. Розкажіть нам про ті витівки та про ті пранки, які ви влаштовували над своїми друзями та членами родини. So, the first is Dave 338. Let's read and let's translate. When I was about 9 years old, коли мені було 9 років, I bought an enormous plastic spider from a joke shop. Я придбав величезного пластмасового павука з магазину подарунків. Ну, звичайно, це сувенірний магазин, так, a joke, там, де дуже багато прикольних всіляких можна купити таких подарунків. It looked very real and had really long legs. Він виглядав справжнім і мав дуже довгі ноги, лапи. I couldn't wait to play a prank on my sister with it. Я не міг чекатися, аби коли ж я зможу розіграти мою сестру з ним. One morning I put it in the shower just before my big sister went into the bathroom. Одного ранку я поклав його до душу, коли прямо перед тим, як моя старша сестра йшла до ванної кімнати. I waited outside the door, I heard a really loud scream and my sister ran out of the bathroom. Я чекав за дверима, я почув справді дуже голосливий вереск моєї сестри, і вона вибігла з ванної кімнати. I thought it was really funny, but for her it was a terrifying experience. Я вважав, що це дуже-дуже смішно, але для неї це було не дуже цікаво, так? Тому що terrifying experience перекладається як жахливий досвід вона отримала, так? Жахлива подія для неї була. When she found out that I put the spider there, коли вона зрозуміла, що це я поклав туди павука, she was really cross and chased me around the house. Вона була дуже сердита і вона переслідувала мене по всьому будинку, ну, бігала за мною. I feel bad about it because I didn't realize just how afraid of spiders my sister is. Я почувався дуже погано тоді. Тому що я не розумів, наскільки моя сестра лякається цих павуків. It took her ages to get over it because she was so shocked. Їй необхідно було дуже багато часу, аби get over. Get over перекладається як вилікуватися, тобто відійти від цієї ситуації, тому що вона була дуже шокована. And the second, Kate. Kate 44, another prank.
Last February I sent my brother a Valentine's card. Минулого лютого я відправила моєму брату листівку, Валентинку. He is quite shy and he didn't have a girlfriend. Він дуже сором'язливий і в нього немає дівчини. In the card I wrote, be my Valentine, with love from... У цій листівці написала, be my Valentine, будь моєю Валентиною, да? With love from, з любов'ю від. And I tried to disguise my handwriting. І я намагалася якось змінити мій почерк. When he opened it, коли він відкрив його, he looked carefully at the writing. Він поглянув дуже уважно на письмо. And I thought for a moment he realized it was from me. І я подумала на якийсь момент, що він зрозумів, що воно від мене. But there was a girl in his class who he liked. Але у класі, там де він навчався, була дівчинка, яка йому подобалась. And he thought the card was from her. І він подумав, що листівка від неї. He seemed really pleased about the card. Він виглядав таким задоволеним від цієї листівки. In fact, he decided to ask her out, and now they're going out. Насправді, він вирішив запитати її, запросити її на побачення, ask her out, and now they're going out. І зараз вони зустрічаються. Eventually, he mentioned the card to her, and she said she didn't send it. Дуже скоро він помітив, що зрозумів, що ця листівка не була її, так? Вона говорила, що вона її не відправляла. He immediately suspected me, so I owned up. Він одразу мене запідозрив, і я, звичайно, зізналася. He was a bit cross, він був трошки розсердитим, but he forgave me. Але він мені простив, because of happy ending. Через те, що дуже був щасливий кінець цієї історії. So, answer the question. What do you think of each prank and use the adjectives below or your own ideas? Ну, звичайно, описує наше фото справу один. Перший пранк, да? About spider, about sister and younger brother, of course. Of course, Dave перший, так, хлопчик. So, he was a little bit childish. Звичайно, він був по-дитячому ще не зрозумів, наскільки для сестри це було дуже страшно, так? So, I think that the second prank was quite funny, and I don't think that's clever. Ну, продумано, можливо, так. So, the first prank was predictable, and it was cruel and childish, I think, but it's just my opinion. So now let's have a look at our writing strategy. Прочитаємо зараз правило, так, з приводу письма. Let's read. When you write a description of an event, коли ми пишемо опис будь-якої події, remember to say how you and other people felt at the time and how you all reacted to the events. Запам'ятай, що треба сказати, як ви та інші люди почували себе в той час, так? І як ви усі реагували на цю подію. This will make your anecdote come to life and engage the reader's interest. Це змусить ваш анекдот ожити і допомогти іншим рідерам, читачам, так, підвищити інтерес до вашого письма. Exercise 3. Read the writing strategy, of course, so we've done that. So match the adjectives below with people in the stories, a team, say when and why they felt that way. У нас є люди, так, з наших історій. Дейв, це Дейв, хлопчик, далі Дейвс big sister, старша сестра Дейва, Кейт та Кейтс brother. В якій ситуації і як вони себе відчували. So we've got our adjectives. Amused, angry, anxious, frightened, guilty, pleased. So, I think that Dave was amused and he felt guilty a little bit. B. Dave's big sister, she was angry and she was frightened because of spider.
see, Kate was anxious and pleased, and Kate's brother was angry and but pleased too, because of the happy ending. Yeah, okay, so let's read the next, learn these books, phrasal verbs and register. Прочитаємо зараз про та вивчимо про модаль фразові дієслова. Phrasal verbs consist of a verb plus one or two particles. Що таке фразове дієслово? Фразове дієслово – це дієслово, яке йде разом з часткою, тобто з двома, або з однією, або з двома частками. Так? Ну, наприклад, put on, так? Take off, turn down, take in. Так? Це все у нас є фразові наші дієслова. B. Phrasal verbs are usually less formal than verbs with a similar meaning. Фразові дієслова є менш офіційними у вживанні, ніж їх подібні значення. Ну, наприклад, request та ask for – просити щось, так? Але request – це formal, ask for – informal. Discuss та talk about – discuss – обговорювати, talk about – говорити про щось. Discuss – formal, talk about – можна сказати, що це informal. Replace та put back – замінити щось. Replace – formal та put back – informal. Наші informal words ми можемо використовувати у наших informal letters, у неформальних, неофіційних листах. Товаришу, так? Exercise 4. Read the Learn This box. Find 4 phrasal verbs in the forum posts that mean the same as words AD. Нам необхідно знайти 4 фразові дієслова у форумах. У двох цих постах, які були у форумі, які означають те ж саме, що ці слова. Отже, слова у нас A – discover, recover from, examine та confess. Так, перший я вже знайшла – discover. A – це find out. Виписуємо, звичайно, це слово з тексту у початковій формі. Не found out, а find out. So, B. Recover from – одужувати. Також знайшла у першому пості – це get over – одужувати. Examine – щось вивчати. Це look carefully at. Look carefully at – також вписуємо у початковій формі та запам'ятовуємо. Та останнє – confess – зізнаватися. Це у нас теж у другому пості – це owned up. Own up – зізнаватися. Okay, so for further practice of phrasal verbs and register, turn to page 117. Practice makes perfect. Okay, phrasal verbs and register. Learn this. Давай прочитаємо з тобою ще раз правило. Most phrasal verbs are neutral in register, neither no formal nor informal. Більшість фразових дієслів, вони нейтральні, тобто вони не відносяться ні до офіційного стилю мовлення, ні до неофіційного стилю мовлення. I woke up at 7, got out of bed and turned on the radio. Тобто це приклад вживання наших фразових дієслів. We woke up в минулому часі, got out and turned on. B. Some phrasal verbs have more formal equivalents. Деякі фразові дієслова мають більше офіційних еквівалентів. Наприклад, they put off the match until next Saturday and they postponed the match until next Saturday. Еквівалент до put off відкладати буде postponed. Можливо, ти його чув. Exercise 3. Rewrite the sentences using the phrasal verbs below. Треба переписати речення до свого зошиту робочого і замінити дієслова, так, які у нас underlined, підкреслені, фразовими дієсловами з переліку нашого. Carry on, наприклад, прикладається як продовжувати щось. Come back – повертатися. Get away – йти. Give back – віддавати щось. Look up to – поважати. Make up. Щось створювати, винаходи якісь робити. Put up with – терпіти щось.
run after – когось переслідувати та talk about – говорити про щось або про когось. Так, і давай прикладемо ті слова, які у нас є у тексті, в наших реченнях. В першому реченні invents – винаходити, друге – escaped – зникати, тікати, chased – третє речення – переслідувати, четверте – respect – поважати, continue – продовжувати, шосте – tolerate – терпіти, return – сьоме речення – повертатися, восьме – discuss – обговорювати і дев'яте – return – повертатися. Я сподіваюся, що ти виконаєш це завдання вже самостійно, адже всі слова у нас, і фразові дієслова, і слова з наших речень вже перекладені для тебе. Потім вивши, звичайно, ці всі вирази. So, and at last your writing. І завданням ще буде тобі написати свою розповідь. Умова цієї розповіді у нас є ось тут. You played a prank on a friend or family member. Ти над кимось підшутив, підсміявся, так? Write a forum post for an internet forum called OwnUp. Просто у своєму зошиті. Жодних форумів, жодних постів. У своєму зошиті можеш написати цю історію для початку, аби потім вставити його до нашого тесту. До тесту вже необхідно буде надрукувати. Отже, OwnUp, тобто ти хочеш розповісти про те, що ти скоїв, що ти накоїв. Перший пункт плану нашої розповіді буде, нашого твору. Give a short description of the prank. Короткий опис, так, цієї події, твого пранку. Другий абзац. Say how your friend or family member reacted. У другому абзаці буде буквально 2-3 речення. Розкажи, як твій товариш або член сім'ї відреагував на це. Наступне, третій. Describe your feelings at the time. Опиши свої почуття в той час, як ти себе почував. Та четверте, say whether you feel bad about it now and why not. Скажи, як ти себе зараз почуваєш через це, чому почуваєш, чому не почуваєш, гарно, погано, розкажи. Велика, будь ласка, велике прохання, аби писав цю розповідь, цей твір, поділяючи на абзаци. 4 в нас умови, 4 points, так, і 4 має бути абзацу. Переходимо зараз до зошита. А у робочому зошиті ми з вами готуємося до написання нашого твору. Preparation. Перше завдання – rewrite the sentences, replace the underlined verbs with the phrasal verbs below, use the correct tense. Знову таки відпрацьовуємо наші фразові дієслова, які ми тільки що робили у нашому підручнику, так, на сторінці 117. Exercise 2. Read the writing strategies and complete the description using the adjectives below to describe the people's feelings. Читаємо confession, зізнання Джоан. І необхідно підставити прикметники, так? Прикметники adjectives of feelings. Прикметники, які виражають почуття. Guilty, winning, proud, пишаюсь, scared, наляканий, upset, засмучений. Exercise 3. Ця вправа може стати тобі допомогою, аби в написанні твого твору. Знову ж таки, give a short description of what you did. Say how you felt at that time. Describe how are the people reacted and explain why you feel bad about it. Тобто той самий план, який у нас є у підручнику. І ось твої notes. Тобто це буде твоєю чернеткою. So, I hope that now you can understand funny stories on an internet forum. You can use informal language, including phrasal verbs in an informal context. And you can write a post for an internet forum. So I hope that you understand everything now. The lesson is over and Unit 1 is over too. So thank you for your attention. See you in Unit 2 very soon. Goodbye.